Доброго дня, друзі! Сьогодні готуємо оладки з кабачків, оладки з секретом. Що для цього знадобиться? Звичайно ж, кабачки. Я беру їх кілограм. Для приготування тіста на оладки ми ще використаємо борошна склянку просіяного, трошки цибульки зеленої, пів склянки молока, 5 столових ложок сметани, 2 яйця, 2 столових ложки вершкового масла, цукор столову ложку, звичайно ж сіль. І я ще використаю часничку, 3 зубочка невеликих. Ще нам знадобиться пів чайної ложки соди. А в чому ж секрет цих оладок? Всередину ми будемо класти на терці ковбаску з сиром. Кабачки натираємо на крупній терці. Натерті кабачки відправляємо. У мене такий є друшлячок. Якщо ж немає, то просто до якоїсь ємності. Для того, щоб відсідити сік з цих кабачків. Їх згодом присолюємо і відсіжуємо. Сок, який натік з кабачків, ось подивіться, ми його заливаємо. Ось дивіться, скільки соку. Ще трошки приминаємо його. І знову ж виливаємо. Замішуємо кабачкове тісто. До кабачків додаємо цибульку. Додаємо молочко. Сметанку, сметани 5 столових ложок, цукор, кабачки дуже такі соковиті, соди, пів чайної ложечки. Додаємо ще 2 яйця. Розбиваємо. Сіль ми солили кабачків, тому не потрібно. Я думаю, її досить. Натремо часничок. Всипаємо борошно і даємо тісту відпочити. Ось такої воно консистенції. І не густе, і не рідке. Ковбаску і сир натираємо на терці. З самими більшими отворами. Отак. Сир натираємо прямо до ковбаски. Так, зразу його змішуємо. Нагріваємо сковорідку, вливаємо невелику кількість рослинної олійки і кладемо шматочок вершкового масла. Викладаємо кабачкове тісто.
тісто не повинно розтікатись по сковорідці. Якщо тісто розтікається по сковороді, додайте до нього столову ложку борошна. А зараз, це наш секрет, на кожний млинчик ми кладемо нашу ковбаску з сиром. І беремо знову цю ковбаску з сиром, ми накриваємо. Тобто додаємо ще тіста. Все це смажиться поки що на середньому вогні, щоб низ підсмажився. Закриваємо нашу начинку. Потрошку, щоб це все було акуратно. Підсмажені оладки перевертаємо. І подивіться, які вони. Супер-дупер. Засмажка така. Готові оладки викладаємо на паперову серветку. Друзі, оладки кабачкові готові. Їх було значно більше, але ж всі хотіли їх спробувати. Спробуємо ми. І оладок, і млинчик. Зараз я покажу, який він у розрізі. От ковбаска видно і сир. Цікавий рецепт. Кабачкові оладки з секретом. Що я вам хочу сказати? Що це тісто, не обов'язково цей секрет. Ви можете його просто використати для звичайних оладок, без всяких секретів. До речі, охолоджені оладки, вони смачніші, ніж гарячі, як для мене. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, готуйте. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей, до нових рецептів. Всім спокою, мирного неба і завтрашнього дня.